У Павлограді пройшло виїзне засідання Координаційної ради з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх у Дніпропетровській області. Це третя нарада після Нікополя та Новомосковська, де піднімаються питання об'єднання всіх структур для спільної боротьби проти наркоманії серед підлітків. На засіданні представники влади, освітяни, правоохоронці висловлювали пропозиції щодо алгоритмів боротьби з підлітковою наркоманією. Представники ж ради ділилися своїми напрацюваннями. Згідно опитування, яке провела Координаційна рада, 60% павлоградців вважають, вони недостатньо поінформовані щодо ситуації з наркоманією. Подробиці у наступному сюжеті. На порядку денному третього виїзного засідання Координаційної ради – ситуація з наркоманією в Павлограді. Проблема дитячої залежності від хімічних речовин тут актуальна, зазначають медики. Тут більше битує така битова наркоманія. Це конопля, сигарети, які сьогодні курять. Це сьогодні амфетаміни, які роблять частні лабораторії підпольні. Це сьогодні спайси, це сьогодні солі, це сьогодні нацвай, який там і з'являється і так далі. Тобто все одно, так чи інакше, наркобізнес взагалі не дрібнить. Найголовніше зараз, кажуть представники Координаційної ради, об'єднати зусилля освітян, медиків, правоохоронців та місцевої влади у боротьбі з наркотиками на Дніпропетровщині. У Павлограді поки працюють незлагоджено. Освітян обмежує те, що вони без дозволу батьків не мають права проводити роз'яснювальні роботи у школах. Цим займається ювенальна поліція. Проте консолідація вчителів та правоохоронців слабка. Відповідний і результат. Павлоградська поліція працює самостійно. Моніториться ситуація сім'ї, які зловживають наркотичними речовинами, є і в них діти. Приймаються заходи щодо відношення батьків, щоб діти не бачили наркоманію у себе вдома. Якщо виявляється дитина в наркотичному сп'янінні, вона доставляється до наркодиспансера, де проводиться свідоцтво, а подальшому вже приймаються заходи відповідного характеру. За словами керівника Координаційної ради, мета одна – перемогти наркоманію у Дніпропетровській області. А це можна зробити, зазначає Михайло Кошляк, ще й даючи згубним звичкам дітей альтернативу. Для дітей треба предоставляти якусь альтернативу. Це не класні уроки, не класні заняття. Це може бути як спорт, як музика, як танці, як рисування. Любое, що може заінтересувати дитину після школи. Погоджується з цим і місцева влада. У Павлоградському районі працює низка позашкільних навчальних закладів. Зокрема, у трьох мистецьких школах Павлограда займається 1000 дітей, а це майже п'ята частина неповнолітніх. Чим краще будуть зайняті школярі, тим більше буде шансів побороти наркоманію, пояснює голова Павлоградської райради. У кожній школі створені свої шкільні ради, які продуцюють саме активність молоді в напрямку реалізації тих чи інших проєктів – екологія, дозвілля і таке інше. Тому що одним з важливих основних завдань в протидії наркоманії є саме наповнити дозвілля молодої людини цікавими заходами, захопленням. На виїзному засіданні в Павлограді Координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх проінструктувала кожен структурний підрозділ та розробила алгоритм дій у випадку виявлення дитини в наркотичному сп'янінні. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».